Перш за все, ми хочемо подякувати і дякуємо Збройним силам України у цей такий важкий час, що ми можемо під мирним небом тут у вас провести такий, взяти участь в такому гарному турнірі. Також ми дякуємо організаторам за запрошення. Ми завжди відгукуємося на такі запрошення, такі ігри. Вони дають молодим перспективним дівчаткам рухатись вперед, не лише, бо кожне тренування має закінчуватись турніром чи змаганнями, де би бачили кращі свої якості, проявляли і прививати їм інтерес до цього виду спорту. І наскільки ви задоволені грою своїх підопічних? Да, це, мабуть, наверно, у нас, як скільки я пам'ятаю, це перший у нас так турнір, що ми запросили команди за межами Закарпатської області. Це Франківськ, Львів і Тернопіль. Да, команди Франківськ і Львів – це команди з першої ліги. Ми їх запросили для цього, щоб у нас, як у нас в планах є теж заявитися, як кажуть, професійний футбол. В першу лігу ми мали побачити, що нас чекає в майбутньому, для чого нам рухатись далі, над чим працювати. Да, ми в такому плані хотіли, як перевірити свої сили. І в першу чергу ми хотіли, як кажуть, ну, що ми, як правильно сказати, що ми пам'ятаємо нашого тренера Варгу Федора Золтановича. Без нього, я не знаю, як жіночий футбол, але мене б точно на цій посаді не було. Я, ну, тяжко представити нашого тренера, який би він, ну, де він не був, без нього.